Я вважаю, що жінки, юристки, які працюють і розвиваються в місті Миколаєві, Миколаївській області, є потужною силою. І сьогоднішній наш круглий стіл, який зібрав жінок, які працюють в нотаріаті, адвокаток, суддів, студенток-юристок, до речі, було достатньо багато у нас. Також жінок, які працюють в юридичній науці, показав, що жінки здатні об'єднуватися і разом аналізувати стан захисту прав жінок в Україні і готові впливати на зміни, які є, в тому числі, в нас зараз в державі. Щодо і в частині законодавства, яке зараз змінюється, в частині судової практики. Я погоджуюся з Христиною, оскільки ніхто краще не зрозуміє жінку, ніж інша жінка. І ми маємо на сьогоднішній день дуже багато жінок-юристок, жінок-адвокаток, які, безумовно, готові ставати на захист прав інших жінок. А ми відслідковуємо тенденцію щодо того, що жінки все ж таки з кожним роком все більше готові захищати свої права. Принаймні, я можу сказати зі статистики центрів надання безоплатної правової допомоги, так, якщо навіть 2-3 роки тому до нас взагалі не зверталися жінки, які страждають від домашнього насильства, то на сьогоднішній день, за останній рік, ми маємо понад 20 таких звернень в Миколаївській області і вже маємо понад 5 обмежувальних приписів, які винесені судом щодо кривдників. Тому, безумовно, ми багато про це говоримо і жінки на сьогоднішній день починають все більше і частіше захищати свої права. Жінки готові захищати, стоїть виключно питання, наскільки ми готові їх підтримати в цьому захисті. Тому я, власне, звертаюся в більшості до колег наших адвокаток, юристок, бачити тих жінок, які потребують захисту, спілкуватися з ними, надавати їм правову допомогу, не бути байдужими і, звичайно, співпрацювати з журналістами і журналістками, які можуть висвітлювати актуальні питання захисту прав жінок, щоб ці жінки більше знали про свої права і були обізнаними.